Доброго здоров'я, друзі! У цьому відео розповім вам, коли потрібно відкривати виноград, столові сорти, які ми вкриваємо на зиму, щоб вони не вимерзли. І це дуже важливо, тому що ми ж забезпечили їм нормальну зимовку, щоб вони не підмерзли. Але якщо невчасно відкрити, дуже пізно, то це буде навіть хуже, якщо б ми просто не вкривали виноград. Тому що, коли приходить тепло, земля вже прогрівається, мікроорганізми, які знаходяться у ґрунті, вже оживають і шкодять нашій лозі, нашим брунькам. Вони починають бруньки там випрівати. Це те ж саме, що вони вимерзли. Врожаю ми з них не отримаємо і доведеться ждати ще один сезон, поки наросте нова зелена маса, яка на наступний рік дасть врожай. Тому так важливо відкрити виноград дуже вчасно. Кращим часом для того, щоб почати відкривати виноград, є погодні умови, а також температурний режим. Краще за все виноград відкрити якраз до весняних дощів, щоб лоза помилася, а також температура повітря в день повинна бути плюс 10 та вище, а вночі вже також температура повинна бути вище нуля, приблизно 3-4 градуси. І щоб це було вже стабільно, і температура навколишнього середовища тільки збільшувалася. Таким чином ми встигаємо достати лозу з-під ґрунту, прив'язуємо її до дроту, весняні дощі її помиють. В цей час брунька ще не почала рухатись, тому що сокоруху у винограду ще немає. І потім, коли лоза очиститься, вже буде тепліше, і ми можемо обробити наш виноградник залізним купоросом або бордоською сумішю. Я останнім часом саме бордоську суміш і використовую як першу обробку для винограду, тому що оброблюю весь свій плодовий сад. Я вкривав голову винограду поліпропиленовими мішками. Це зробити дуже легко, і відкривати такий виноград також дуже легко. Можна і всю лозу було прикрити мішками, але де ж їх напасешся? Та й просто у звичайному ґрунті лоза себе краще відчуває, чим під плівкою чи поліпропіленом у ґрунті. Також навколо того місця, де в нас виростає виноград, потрібно зробити поглиблення, щоб потім було зручно поливати. Це я роблю кожен рік після відкриття винограду, тому що ґрунт ще вологий і це легко зробити, не пошкодивши саму лозу. Відкопувати лозу потрібно дуже обережно, не бити лопатою, не копати в глибину, а трішечки знімати шар за шаром ґрунту і трусити саму лозу, щоб вона потихеньку виходила з ґрунту. Лоза зараз м'яка, вона не зламається, вона нормально вилазить з ґрунту. Але коли ми будемо сильно копати лопатою, ми можемо просто її відрізати. Тим самим зменшимо кількість плодових бруньок на своїй лозі, а з нею ж і сам врожай. Ось так виглядає лоза, яка перезимувала під поліпропиленовим мішком. Як ви можете бачити, вона суха. Під плівкою був би конденсат, і лоза могла пріти, гнити, були б грибкові захворювання. Також тут вона дуже грязна, але вона жива. Це добре видно ось в таких містах, де я все ж таки трошечки зачепив лозу лопатою. Але це нічого страшного, тепер її потрібно підняти. Вона ще не почала пріти, вона нормального кольору, не почала відслаюватися кора. Це б означало, що вона і вимерзла, і вже підпріла. Коли кора добре тримається на деревині, це означає, що лоза нормально перезимувала. Якщо кора починає відслаюватися, це значить, що вона підмерзла і з неї толку не буде. Наступний етап – це нам потрібно підняти лозу і зафіксувати її. Краще за все фіксувати лозу, вона зараз добре піддатлива. Ось таким чином, бачите, якраз я відрізав по стовбур. Я використовую підв'язочник Топенер. Їх вже дуже багато на ринку продається і це вже не дефіцит. Спочатку фіксую з краєчку, а потім ще у 2-3 місцях. Я знаю, ви зараз спитаєте у коментарях, навіщо потрібна ще одна проволока на відстані приблизно 15-20 см над самою нижньою. Це дуже просто. Коли прокинуться бруньки, вони будуть тендітні, маленькі, почнуть рости паростки, і коли вони досягнуть висоти 30-40 см, а до верхньої проволоки вони ще не будуть дотягуватися, весною бувають дуже сильні вітри, і вони легко відламують таку молоду лозу, тому що листя вже є. А так я її якраз фіксую за цю проволоку, вона вже міцно тримається, якраз в всіх місцях у нас буде врожай. Тому що лози будуть рости доверху, коли вони виростають такими великими, вони вже міцні і не такі ламкі, як ось ці маленькі. Тому обов'язково, якщо у вас немає такої проволоки, над першою, яка знаходиться від ґрунту на 50-60 см, то зробіть її. І тим самим ви збережете багато молодої лози, яку може поламати вітер.
На цей кущ можна було залишати мені всього 4 рукави. Але буває таке, що при відкопуванні можна обрізати випадково лозу. Може щось вимерзне. А може на якійсь лозі бруньки краще прокинуться, а на якійсь хуже. Тому я завжди обрізаю з надлишком, щоб потім, коли бруньки вже підуть у ріст, я подивлюсь, яку краще залишити, а якусь відріжу. І це буде нормально. І скоріш за все це буде верхня, я її зріжу. Тут також нормальна лоза, яка добре визріла. Є ще на всяк випадок ось така тоненька, поки що я її залишаю, але потім ми видалимо, подивимось, де в нас що краще виросло, що хуже. Тепер залишається яму закопати, тут трошечки зробити яму поглибше, в яку буде полив, в яку буду вносити підживлення, тому що в мене крапельний полив. Ну і все, тепер я можу не хвилюватися, що з моєю лозою щось станеться. Тому що бруньки ще не прокинулись, навіть якщо вночі буде невеличкий мороз, то виноград витримає. Виноград столовий, деякі сорти витримують до мінус 17 градусів морозу, тільки потім починає брунька вимерзати. Тому 0 або навіть мінус 5 зараз, поки бруньки ще сплять, винограду ніяк не нашкодять. А ось коли брунька вже почне відкриватися, рости, і тоді, якщо прийдуть навіть заморозки від 0 до 4 градусів, то це буде реальна проблема для винограду. Його потрібно буде вкривати, як це я робив у минулому році. Ну, судячи зараз з погоди, для саду та винограду цей рік буде дуже врожайний. А якщо ще будете підписані на мій канал і не будете пропускати нові відео з моїми корисними порадами, то врожаї будуть у вас дійсно великі. Я ж вам бажаю вдалого дня. Якщо залишились питання, задавайте їх у коментарях. А ми з вами зустрінемось у наступних відео.